Дізнатись, що таке християнська дипломатія, як розбудовувати мир і порозуміння між людьми, приїхали навчатися діти з Луганської, Харківської, Полтавської, Херсонської, Одеської, Волинської і Тернопільської областей. Протягом 5 днів вони відвідують лекції, проходять різноманітні тренінги та майстер-класи, розповідають, як приїдуть додому, ділитимуться отриманим досвідом з іншими. Наш день починається із зарядки, у декого із молитви. Це непримусово, моляться всі за бажанням. У нас тут проходять різноманітні лекції, абсолютно різні за тематикою. Це стосується не лише християнської дипломатії. У нас є історичні лекції, які проводить пан Григорій. От, наприклад, вчора у нас була лекція про Голокост. Насправді, я дізналася, що дуже мало, на жаль, знала на той час про цю важливу історичну подію, яка стосувалася українського народу. Для того, щоб діти взагалі зрозуміли, про що ми говоримо, перші лекції стосувалися базових понять, таких, скажімо, як історія, час, простір, люди, скажімо, в тому числі і люди за тоталітарних часів, та ж таки дипломатія, християнство, екскурс був в релігійну сферу, в тому числі і в Голокост, тому що, скажімо, християнську дипломатію ми будемо розглядати на прикладах постати Андрея Шептицького, Миляна Ковча, Максиміляна Кольбе і листа польських єпископів до німецьких 1965 року, який заклав процес порозуміння Польщі і Німеччини. Аня і Аріна приїхали у першу всеукраїнську осінню школу з християнської дипломатії з міста Сєвєродонецьк, що на Луганщині. Розповідають, попри те, що мешкають в одному місті і обидві відвідують місцевий будинок культури, познайомились у Тернополі на вокзалі. У нас сьогодні була арт-сесія, і метою цієї арт-сесії було намалювати храм нашої душі, тобто як ми уявляємо собі нашу душу. І от для мене, як коли нам про це розповідали, ми слухали музику, і в мене постала така от ярка постать будиночку, тому що, ну, як я вважаю, я так досить така весела і ярка людина. Дівчата запевняють, на Тернопільщині весело проводять час. Разом із учасниками школи не лише працюють під час занять, а й розважаються. У вільний час люблять співати. Мила моя, люба моя, квітний ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, лагідні пісні, і в руках несу я ласку квітів весняних. Загалом то я співаю цю пісню років 6, але в перший раз я побачила слова і вивчила її тільки тут. Школа з християнської дипломатії проходить в Україні вперше. Це проект Малої академії наук України спільно з управлінням освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Мета заходу – навчити дітей вирішувати конфлікти за допомогою християнської моралі та вміти знаходити порозуміння між людьми. Все це зроблено для того, щоб за 5 днів діти розкрилися, потоваришували, адже вони з'їхалися з різних куточків, не знають один одного. І тому так важливо за цих 5 днів максимально їх дати їм можливість показати себе, щоб вони занурилися в свій внутрішній світ в чомусь, можливо, навіть виявили якісь таланти, здібності, які до цього вони теж самі ще не розуміли, і це для них теж були певні відкриття. Перша всеукраїнська школа з християнської дипломатії триває з 28 жовтня до 3 листопада. Участь у ній взяло 23 дитини з різних областей України.